Я не можу там відсидітися. Але я тут потрібна своїй родині, хлопцям, яких я знаю, які мене чекають. Я зроблю все для них, щоб їм якось допомогти. Кому чим я зможу. «24 лютого без 15:05 я почула гул двох винищувачів, які рухалися у бік Миколану. Я прокинулася. Більш після того я спати не лягала». Я займаюся лакофарбовою продукцією і всім, що стосується людського вигляду, техніки. Налагоджуємо з нашими українськими підприємствами, які займаються саме виготовленням цієї всієї лакофарбової продукції, саме з українськими. Бо варіанта, щоб займатися просуванням російської продукції, яка має левову частку, наразі поки що у попиті лакофарбової продукції, ми те питання намагаємось закрити і переформувати повністю на українського виробника. Для того, щоб гроші від продажу всієї цієї продукції йшли саме до бюджету нашої країни і до місцевих бюджетів. Найлегше, що я можу зробити, це просто заплатити податки. Всі, які тільки можна. Заплатити всі комунальні платежі, всі податки за бізнес. Я навіть не розглядаю варіантів, щоб там використовувати якісь пільгові умови. Ні, вони мені не потрібні. Дякую велике всім тим, хто причетний до того, що я працюю, що я комусь потрібна, що до мене йдуть люди. Я можу задовільнити чиїсь потреби, вирішити, закрити якісь питання. Вони дають мені за це винагороду у вигляді грошей. Я ці гроші можу спрямовувати туди, де вони потрібні. Це ми маємо навести лад в нашій державі. Звичайно, як і кожен, я хочу це пришвидшити, щоб це настало якомога швидше мир у нашій всій нашій державі. Звичайно, я набагато чого повпливати не можу, але що від мене буде залежати, я зроблю все.